Цього разу давайте дізнаємось про ймовірність різних випадкових подій. Одночасно підкинули три монети. Яка ймовірність того, що принаймні дві з них випадуть лицьовою стороною? В першу чергу умовно позначимо три монети через А, Б, С, щоб розрізняти їх. Далі позначимо лицьову сторону монети кружечком, а зворотну хрестиком, і створимо схему можливих випадань у вигляді дерева. Після чого відслідкуємо загальну кількість можливих випадків. Згідно схеми, всього буде 8 можливих випадків випадання монет лицьовою та зворотною сторонами. А тепер визначимо кількість випадків, коли принаймні дві монети випадуть лицьовою стороною. Існує один сприятливий випадок, що всі три монети випадуть лицьовою стороною, і існує три сприятливих випадки, що дві монети випадуть лицьовою стороною і одна зворотною. Відповідно, ймовірність того, що принаймні дві монети випадуть лицьовою стороною, дорівнює 4. Насамкінець записуємо відповідь. Із 8 всього можливих випадків існує 4 сприятливих, коли дійсно принаймні дві монети випадуть лицьовою стороною. Тому ймовірність становить 4 восьмих. Скоротимо дріб і остаточна відповідь буде 1/2. А зараз потренуємось. Натисніть паузу і спробуйте самостійно виконати завдання. Після того, як завершите, знову увімкніть звук і перевірте, чи правильно все розв'язали. Одночасно підкинули три монети. Яка ймовірність того, що вправа перша – дві монети випадуть лицьовою стороною і одна зворотною, вправа друга – принаймні дві монети випадуть зворотною стороною? Звіряємо відповіді. Вправа перша – підкинули три монети. Яка ймовірність того, що дві випадуть лицьовою стороною і одна зворотною? Відповідь – 3/8. Вправа друга. Підкинули три монети. Яка ймовірність того, що принаймні дві монети випадуть зворотною стороною? Цю вправу слід виконувати у такий же спосіб, як і попередню. Відповідь – 1/2. Чи вийшло у вас правильно виконати обидві вправи? Наприкінці заняття повторимо пройдений матеріал. Насамперед, умовно позначимо три монети через АБЦ, щоб розрізняти їх. Далі позначимо лицьову сторону монети кружечком, а зворотну хрестиком і створимо схему можливих випадань у вигляді дерева. Після чого відслідковуємо загальну кількість можливих випадків. А тепер визначимо кількість випадків, коли принаймні дві монети випадуть зворотною стороною. Насамкінець запишемо відповідь. На сьогодні наше заняття завершено.